Отже, тепер про це та інше детальніше. Делегація з Королівства Нідерланди відвідала Коломийщину. Гості із-за кордону побували у Турції. Їм показали інфраструктуру села та господарство Степана Мельничука. Після обіду відбулася наукова конференція. Побував на заході Богдан Малецький. Турка – одне із 5 сіл України, де буде повністю проведена реконструкція. Після цього всі населені пункти стануть серцем для інших сіл держави. Опікується проєктом Міністерство аграрної політики України. Його представник зазначила, що кошти для кожної громади передбачені різні. Однак ціль програми одна – добробут українських сіл. Ми зараз реалізовуємо галузеву програму соціально-економічного розвитку села, яка називається «Нова сільська громада». В рамках цієї програми було вибрано з 5 різних географічно розташованих регіонів 5 сільських громад, розроблено програми соціально-економічного розвитку за допомогою наших науковців. І ми вже не тільки представили ці програми в Криму, як в Сакському районі, де розташована одна сільська громада, в Житомирській області, в Овруцькому районі, село Нововелідніки, де також була представлена програма. Ми також вже побували протягом останніх 3 днів в Черкаській області, Богуславецька сільська рада, ознайомилися і познайомили людей з розробкою програми соціально-економічного розвитку села селян, а також і продовжуємо сьогодні в рамках реалізації проєкту «Нова сільська громада», також продовжуємо працювати сьогодні, завтра і післязавтра. Звичайно, ті програми, які розроблені нашими науковцями, вони дуже серйозні, там є серйозні підходи, тобто вони на практичній основі розроблені, і це і розрахунки зроблені серйозні фінансові, обстеження були, і моніторинг, і думки селян, що їм потрібно. А разом з тим ми хотіли б, оскільки реалізація кожного проєкту сільської громади потребує певних коштів, то ми хочемо підключити не тільки державні кошти, не тільки кошти місцевого бюджету, оскільки, я ж кажу вже, повторюсь, що реалізація проєктів потребує великої кількості залучення коштів. То ми запросили наших голландських колег також ознайомитися з цими 5 сільськими громадами, щоб вони подивилися, які тут є проблеми, які перспективи. До турки разом із представниками міністерства завітали голландські фахівці. Познайомилися із об'єктами населеного пункту. Побували представники країни тюльпанів у школі. Гід-директор розповіла про навчальний заклад. Далі учасники українсько-голландського семінару відвідали дитячий садочок. Там гості з-за кордону поспілкувалися із малюками. Опісля всі вирушили до будинку культури. Він, до речі, вразив голландців. Але найбільше вражень, напевно, було від басейну. Нідерландці зазначили, що турка із такою центральною частиною вже зараз може вважатися європейським населеним пунктом. Що вразило його тут, у Туркці, те, що вони побачили сьогодні, що є центр села, котрий в себе поєднує усі ці установи для громадських установ, і це все обслуговує тільки трохи більше, ніж 2000 людей. Якщо ми подивимося на великі міста, котрі, можливо, чи невеликі міста, значно більші міста, котрі проживає близько 100 тисяч або сотні тисяч людей, ми можемо навіть не знайти там такого розвитку, таких успіхів, які мали це село. Ми змогли сюди приїхати завдяки допомозі світової організації продовольства. І приїхали ми сюди для того, щоб продемонструвати та попрацювати з людьми за допомогою методу, який ми називаємо скетч-меч, або нашого методу візуалізації. Вони вважають, що візуалізація, методом візуалізації, навіть з дорослими, Опісля басейну всі присутні на семінарі відвідали стадіон та поле із штучним покриттям. Наступною зупинкою стала амбулаторія. Там голландці познайомилися із роботою медичного закладу.
Та чи не найцікавіше було гостям відвідати господарство Степан Мельничук? Спочатку його керівник повіз всіх на ферму. Там він розповів про роботу агроформування. Гості мали нагоду відвідати доїльний цех та побувати у стайнях. Далі на учасників семінару очікувало ознайомлення із садами господарства. Відвідини садів викликали у гостей із-за кордону справжнє захоплення. А сільський голова Любов Червінська зазначила, що турківська громада докладе всіх зусиль, щоб їхнє село було найкращим у державі. Наша сільська громада, територіальна громада, увійшла у п'ятірку була сіл «Краще село на Україні», галузева програма. І зараз, на даний час, лишилося тільки два села – це Черкаські області і нас на Івано-Франківщині, тому що в нас найкраща база на території села. І ми сподіваємося від цього проєкту, що буде співпраця і нам допоможуть ще ввести інвестиції на нашу територію села. Багато є заплановано і в процесі сільського господарства, і в процесі побуту, медицини. І надіємося, що ми побудуємо, наше село буде виглядати як маленьке містечко. Далі на учасників українсько-голландського семінару чекала теоретична частина. На заході активні мешканці села разом із представниками Голландії мали намалювати уявний проект свого населеного пункту. Його і запропонують до впровадження у життя. Із Турки Богдан Малецький, Сергій Куриляк, програма «Подія НТК».